Жителька Миколаєва Людмила Фурсенко стала очевидицею подій. Жінка йшла з дитиною до дитячого садка. Вони щось вирішували між собою. Один, той, що тверезий був, кричав: «Заховай, заховай, що ти робиш, тут люди ходять». А інший, той, що був п'яний, дістав, коли я вже наблизилась, десь метра за три до них, він дістав гранату і так показав: «Да, в мене є граната, зараз тут як бахну нецензурними словами». Правоохоронців викликали перехожі. Першими на місце події прибули бійці роти поліції особливого призначення. Ми направились відпрацьовувати територію і біля вказаного адреса нами було виявлено автомобіль. З бокового сидіння сиділа невідома особа в алкогольному сп'янінні і возлі якої з лівої сторони, возлі коробки передач, лежала ручна граната, схожа на F1 зеленого кольору. Гранату вилучили, чоловіка закули у кайданки. На місце прибули вибухотехніки та слідчі. Почали опитувати свідків. Це мій знайомий. Він мені подзвонив, попросив, щоб я під'їхав до нього. Я під'їхав. От він ходив, казав, що його хтось образив, скривдив, що треба їхати там. Сів до мене до машини, я довгий час не рушав. Десь хвилин 15-20 точно ми сиділи в машині. Я оговорював, що нікуди не треба їхати у такому стані. Неподалік місця події – зупинка громадського транспорту, за рогом – дитячий садок. Цією вулицею люди ходять до лікарні, яка також розташована неподалік. Чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це поводження, небезпечне поводження з вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі від 3 до 7 років ув'язнення. Радіус ураження гранати F1 – понад 200 метрів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.